дофінансувати територіальну оборону та збройні сили. Дана потреба виникла в Білій Церкві, і саме для цього місцева влада в умовах війни зібрала сесію міської ради. Перше, це 5 мільйонів нам виділила районна рада на як субвенцію з районного бюджету, і пропонується 17 мільйонів виділити за рахунок коштів нашого бюджету. Одноголосно депутати проголосували за дане рішення. Нагадаємо, що обороноздатність міста, а саме влаштування блокпостів та інші заходи, забезпечуються в тому числі і коштом місцевого бюджету. Багато затрати саме затрати йде на пальне, на перевезення біженців, на фортифікацію споруд, на захисних, які військові нам замовляють. Тому що міська рада саме надає техніку і паливо, і людей для того, щоб це впоряджувати. Також гроші, виділені на програму, забезпечуватимуть і виконання гуманітарних цілей. Деякі населені пункти Київщини частково окуповані, тож всі громади надають допомогу цим містам та їх жителям. Ви прекрасно бачите, що відбувається на північ та північний захід від Києва. Там фактично гуманітарна катастрофа, там евакуюються люди. Це Буча, Забуча, Ірпінь, Гостомель. Важка ситуація. Біла Церква надає значну, величезну підтримку всім цим людям, надаючи транспорт, харчування. І до цього процесу залучені абсолютно всі білоцерківці, до цього процесу залучені підприємці, абсолютно всі люди, за що я виражаю величезну подяку всім. Тому що саме зараз ми ведемо себе як справжні громадяни, як справжня нація, ми допомагаємо один одному. Так само місцева влада наголошує, що зробила все, аби забезпечити білоцерківців продовольством. Відповідні запаси сформовані, а з мародерами в місті не церемоняться. Ми можемо спостерігати значне зниження криміногенної ситуації в порівнянні з тим, зі звичайним нашим життям. Це говорить про те, що перш за все про велику самосвідомість білоцерківців, про їх пильність, а також про те, що злодюги зрозуміли, що покарання буде більш ніж жорстоким за будь-яке правопорушення. Ви знаєте, минулого тижня збиралася Верховна Рада і проголосувала зміни до Кримінального кодексу, яким значно в рази уже зробила більш жорстким кримінальне законодавство, кримінальну відповідальність за будь-які види злочинів під час військового часу. Наприклад, я вже говорив про те, що, наприклад, за такий вид злочину, як мародерство, в нас віднині є довічне ув'язнення. В міській раді наголошують, депутати та працівники органів місцевого самоврядування будуть і надалі забезпечувати оборону та життя міста. Все під контролем, влада на місці, Збройні сили України на місці. Захисники Білої Церкви на місці, перемога буде за нами, головне зберігати оптимізм, головне зберігати здоровий глузд, допомагати один одному, тому що в першу чергу ми українці, ми люди. Перемога буде за нами. Слава Україні!